Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова. І сьогодні ми починаємо захопливу подорож українською літературою. З'ясуємо, чому література це живий організм, та якими бувають читацькі звички. Українська культура література центрична. Адже у нашій культурі представлені всі види мистецтва, але літературі приділено найбільше уваги. Наприклад, на українській національній валюті гривні зображено багато письменників Іван Франко, Тарас Шевченко, Леся Українка, Григорій Сковорода. А ще література найширше пояснює нам, українцям, нас самих, і йдеться не лише про звичаї чи традиції, а про характери людей, типи проблем та підходи до їхнього вирішення. Змінюються часи та декорації навколо, а люди залишаються ті самі. Література, як і мова, живий організм. Вона постійно змінюється. З'являються нові імена авторів, і жанри творів, змінюються запити читачів, виникають нові формати книжок. Впевнена, що ви знаєте про сучасних українських письменників та письменниць, тих, хто пише про підлітків та для підлітків. Котрі творять літературу сьогодні у сусідніх містах чи навіть на паралельних вулицях. Адже література це не лише закам'янілі пам'ятники письменникам чи багатотомні зібрання творів у бібліотеках, це справді живий організм. Про кого із цілого зорепаду сучасних авторів і авторок ви знаєте: про Володимира Арінєва, Ольгу Купріян, Галину Ткачук, Наталю Довгопол чи багатьох інших. Сучасні автори це ті, кого можна зустріти та поспілкуватися. Вони творять літературу сьогодні та, найімовірніше, працюють над новими творами в цей момент, поки триває наш урок. Літературний процес, незалежно від періоду, про який ми говоримо, це сукупність різноманітних проявів літературного життя. А саме твори, як, наприклад, окремі вірші. Так і цілісні поетичні збірки. А ще об'єднання авторів у групи, школи чи організації. Наприклад, Кирило Мефодіївське братство, навколо якого гуртувалися Тарас Шевченко, Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш та інші. І, звісно ж, критика. Наприклад, раніше літературну критику можна було знайти у літературних журналах. На наступних уроках згадуватиме мову, зокрема, про журнал Основа, який видавав Пантелеймон Куліш. Сьогодні книжкові рецензії чи аналітичні матеріали можна зустріти в інтернеті. Зокрема, у головному книжковому медіа чи Літературна критика вкрай важлива. Вона пояснює та аналізує окремо взятий твір, дає оцінку творчості письменника, вписує його. В один ряд з іншими творами цього ж автора ставить на одну полицю з іншими творами цього часу, пояснює, де цей твір на світовій літературній мапі. Також частиною літературного процесу є найрізноманітніші події, презентації книжок, поетичні читання, літературні фестивалі, книжкові ярмарки, дискусії перекладачів, виставки книжкових ілюстраторів. Усі ці елементи літературного процесу. Є важливими для контексту. Уявімо, що конкретно взятий твір, який ми читаємо, перебуває у центрі цієї системи. А навколо нього крутяться події, критика, інші твори цього авторами, ці сучасники, художники, музиканти, режисери. І всі ці елементи існують на тлі певної доби. Історичний період дає нам знання про дуже багато подробиць. У якій державі жив автор? Як тоді видавали книжки? Якими були правила побутування мови у той час? Пригадаймо, що були періоди, коли була заборона на твори українською мовою. Якими були читацькі можливості та інтереси? Чи була книжка доступною? Який був рівень грамотності населення? Про що хотілося читати? У такій системі існує література. І саме так ми її вивчаємо літературний твір, біографія автора, історичний період, твори інших мистецтв. Адже ті самі проблеми порушували і художники, і скульптори, і музиканти, і режисери. Наприклад, ми можемо розглядати лише літературний образ пророка Мойсея, але до цієї постаті, до осмислення долі цього героя. Зверталися ми ті, які працюють у різних напрямках та які представляють різні епохи. Що ми читатимемо у курсі української літератури для старшої школи від 9 до 11 класів? Твори різних жанрів: і поезію, і прозу, і драматургію у хронологічній послідовності. Рухатимемося за історичним принципом від найдавнішої української літератури. До сучасної. У конспекті до цього уроку ви знайдете відео експедиції Юкрейнер про розвиток української літератури. Так, у 9 класі ми подолаємо перший відрізок історії літератури від фольклору і перших літературних творів 11 століття до середини XIX століття. Прослідкуємо розвиток і трансформацію різних жанрів. Щоби краще розуміти не лише українську літературу, але й культуру загалом, щоб стати вправнішими читачами. До речі, пропоную поміркувати про читацькі практики. Усі ми читачі. І за роки читання вже сформувалися певні смаки. Наприклад, детективи подобаються більше, ніж твори про любовні перипетії. А ще з'явилися власні читацькі звички. Я вважаю. Що є два типи читання. Перший читання як робота. Сюди входять книжки і підручники, які обов'язково потрібно прочитати на уроки, адже отримання освіти це робота. Тут же література необхідна для написання, наприклад, науково-дослідницької роботи в МАН Малій Академії наук. Другий тип читання для себе. Тут все індивідуально. Адже кожен з нас особистість з власним колом інтересів. Мені, наприклад, подобаються історії, події, яких відбуваються в іншому, паралельному і, можливо, подекуди чудернацькому світі. Тому я читаю фентезі, зокрема, Академію Аматерасу Наталії Матолінець або Часодії Наталії Щерби. Також мене цікавлять пташки. В одних гарне пір'я. Інші дзвінко щебечуть. Але про що ці птахи між собою перемовляються? Як зрозуміти їхній світ? Оскільки я не тямлю в орнітології, то беру науково популярну книжку Наталі Атамась Пташина Історія: Скандали, інтриги і мистецтво виживання. У якій науковиця доступно й цікаво розповідає про життя птахів і фентезі. Й птахи це мої особисті інтереси. А книжки допомагають мені прожити захопливу історію чи дізнатися більше про те, що мене так хвилює. Існує певний секрет. І читання для навчання, і читання для саморозвитку мають ставати читанням для задоволення. Адже у цьому світі мільярди книжок. І всіх не перечитаєш. А ми. Люди схильні до того, щоби шукати щось таке, що ми полюбимо: улюблених авторів і улюблені твори. Тому кожен текст, за який ви беретесь, має шанс стати улюбленим. Важливим є не лише що ми читаємо, але й як ми читаємо. Пригадаймо кілька читацьких ритуалів, які можуть стати у нагоді: атмосфера для читання. Це місце, де ви читаєте тиша навколо, гарне освітлення, і якщо ви читаєте паперову книжку, то важливим є навіть вибір закладинки саме під цей твір, випрацювання власного читацького графіка. Коли ви читаєте? Вранці чи перед сном, у транспорті або в чергах, чи завжди берете з собою книжку, щоб провести час із нею, а не з гаджетом. Існують різні рівні читання та сприйняття тексту. тому улюблені книжки варто перечитувати. Запевняю, щоразу ви відкриватимете у них щось нове. До технік уважного читання належить створення схем твору, у яких зображені всі сюжетні лінії та герої. Такі схеми допоможуть краще зрозуміти структуру складного тексту, а ще словникова робота. Читання це також збагачення мовленнєвого запасу. Тому варто читати з олівцем, виписувати незнайомі чи просто красиві слова, вислови, які подобаються, лучні прислів'я й приказки, які можна потім вживати у мовленні. Тобто читання це ще й про наповнення нашого приватного словника. І, звісно, читацький щоденник. У блокноті від руки, чи в окремому електронному файлі, на сайті з відгуками Goodreads чи на приватній сторінці в соціальній мережі. Кожен і кожна обирає найзручніший формат. Але занотовувати книжки і свої враження від них вкрай важливо. Адже пам'ять ненадійний сховок. З часом враження від прочитаного затираються. Натомість читацький щоденник. Дає можливість легко повернути ті емоції, які ми проживали під час читання, та пригадати ідеї, які ми обмірковували. Отже, сьогодні ми говорили про те, що кожен твір існує в певному контексті, і саме так ми його вивчатимемо в курсі української літератури. А ще поруч з давно написаними творами існує сучасна українська література. Головне Дати шанс з кожному з текстів, за якими беремося, стати улюбленими. Бажаю вам приємного читання і безлічі читацьких відкриттів.